Чи правомірно зачистили Соборну площу від дерев, хоче з'ясувати депутат міськради. Для того Володимир Мамалига на минулій сесії спрямував запит до відділу екології. Відповіді наразі немає. За словами депутата, місто передало на баланс області лише площу. Про зелені насадження тоді мови не було. Тож розпоряджатися ними, каже обранець, обласне комунальне підприємство не мало права. Прошу надати інформацію, хто готував проект, хто оцінював ці зелені насадження, куди вони ділися. І в разі відсутності таких дозволів підготувати проєкт рішення про звернення до правоохоронних органів про притягнення винних до кримінальної відповідальності. Нагадаю, півтора тижня тому на Соборній площі викорчували всі ялинки. Їх пересадили в ліс неподалік Будища. А от берези та липи взагалі пустили під ніж.